Канал ВО. Прості рецепти. Доброго дня всім! Сьогодні приготую м'ясний пиріг на сковорідці. Починаю готувати. Для тіста яйця трохи збиваю з сіллю. Додаю кефір і все добре перемішую. В борошно додаю розпушувач, просію його і замішую тісто. Готувати пиріг я буду в глибокій сковорідці діаметром 24 см з кришкою. На добре розігріту сковорідку наливаю рослинну олію і викладаю дрібно нарізану цибулю. Обсмажую цибулю до золотистого кольору. Далі викладаю м'ясний фарш, додаю сіль, спеції і все добре перемішую. Готую до готовності фаршу. М'ясо приготувалося, рідини вже майже немає. Викладаю на м'ясо тісто, розрівнюю його. Сковорідку я накрила кришкою. Готую пиріг на самому мінімальному вогні хвилин 20-25. Готовність пирога перевіряю дерев'яною шпажкою. Вона потрібна, щоб була сухою. Готовий пиріг я перевернула на тарілку, застелену пергаментом. Далі пиріг на пергаменті викладаю у сковорідку. Присипаю пиріг дрібно нарізаною петрушкою, у мене вона заморожена. Присипаю пиріг тертою моцарелою, але можна взяти будь-який твердий сир. Готую пиріг під кришкою на мінімальному вогні 3 хвилини. Потрібно, щоб сир розплавився. М'ясний пиріг на сковорідці готується на швидкоруч із доступних продуктів. Він м'який, ситний та смачний. Пиріг можна приготувати на сніданок до чаю, а також взяти із собою на роботу або навчання. Готуйте і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!